Вітаю, шановні блідолиці. Так, сьогодні я маю намір напасти на головний табір. Але піду я сам. Мені, блін, так шкода, ну просто, ну в мене є 30 бійців, які я можу гарантовано з собою взяти. В мене там ще по одному залишається у кожному таборі. Тобто в мене зараз 39, їх здається, я тут десь бачу, у мене був опис, коротше. Тобто з усіх таборів я можу забрати 39 бійців, ну загалом. Але по одному вони залишаються, у мене 8 таборів, тобто он 31 зі мною. Ну, блін, їх же там постріляти. Ви, хто дивився попередню серію, то знає, що там відбувається. Там просто капець, там 3 підрозділи на конях, по 10 людей в кожному, плюс у таборі, плюс ще піші ходять патрулі. Там, ну, людей там 50-60 точно є. Мої там, ну, просто помруть. Я там помру, а вони так тим більше. А мені їх знову збирати, ну, не хочеться. Так, я тут ще награбував. Привіз діліжанс. А чуваки тут номера перекручують. Краску закрашує. Бите, каже, треба підмазати. Так, на цьому... Ага, номери поміняв. Пішов на цей міняти, так? Дивиться, ага. Ну так і його, номера скручує і ставимо ліпові. Ну нехай. Так. А що буде ще розібрати? І? Дик-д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 ик. Прикольно. А конь? А коні залишились. Так, і куди вона сиділася? Що я за це отримав? Хтось побачив? Я ні. Так, капець. Народу у мене багато. Так. Навички. А, ще прикол. Щоб стріляти, бачили оці стріли? Де ремесло? Вибухові. Є такі, можна скрафтити, я накрафтив 10 штук. Ну, тобто, ну там капець, дорого коштує насправді цей крафт. Але, щоб ними користуватися, тобі треба скрафтити ще і лук, який ними стріляє. Цей стріляє тільки дерев'яними і оглушаючими. Цей тільки важкими і токсичними. Цей мисливським. Точніше, цей стрілою, оглушаючою і звуковою. А цей тільки вибуховою, тільки єю і все, ніякою іншою. Це капець. У мене ще є токсичні. Ще штучок. Я думаю, може їх теж взяти, бойовий лук. Кігіть ведмедя, а ну давай. А, я ж його не відкрию так. Реєструвай. Довга, важка. А, ні, він в мене є. Бойовий лук я можу крафтити. Все нормально. Так. Кіготь ведмедя. Кіготь ведмедя. Мені треба два штука. Давай звідси. Раз, два. І мені треба сухожілля. Так. Сухожілля. Скільки? Теж два. Капець, сухожіль, я там не знаю. 700 з копійкою штук. Раз, два. І залишилося дерево 10. А от дерево... Ага. Так, 10 штук. Можу? Можу. Стривай. Щоб токсичний, все нормально, оцей. Щоб випадково якийсь інший не зробити. Так, готово. Коник. Де мій? Так, он тепер сіти на свого коня. Бо я такий молодець. Так, у коника можна апнути сідельну сумку. І швидкість. Ну ладно. Так, давай. Бойовий сюди. Треба взяти токсичні стріли ще. Стривай. Токсичні. 4 штуки. Це більше нема. Крафтити я їх не можу, здається. Ану. Стріли. Токсичні. Дерево, корінь, пейо та шапка, пархателі. Капець, ще й ліки витрачаються на них. Та ви здуріли. 1400 очок у мене є. Хм.
Ну тут особливо нічого такого вже не візьмеш. Блін, я там свого списа загубив, капець. Досадно. Так, велика спрага. Попити, поїсти і газувати. Так, водичка. Давай. Оп. Насьорбайся. Що б аж не хотілося. Так, невеликий голод, каже. Давай, щоб тебе не було голоду. Тривай, скасувати. Все, не туди натиснув. Так. Невеликий. Ну, якщо невеликий. У мене є пороховий заряд. Універсальна відчинялка дверей і воріт. Можна було використати на тому таборі, але забув, що в мене взагалі вона існує. Ну нічого, можливо потім якось. Так. А можливо ніколи використати. Так, коник. Де ти там? Треба покласти, треба. Угу. Коня понапихували, що тільки можна. Так, їжа. Вода. Стріли. І треба переміститися туди. Так. Вони десь... Стривай. Здається оця. Ану. Так. Яка ж з них та? Ну ця біля потяга. Оце головний. Катається. Ну давай гля. Стривай, да я теж коня покладу, тому ми. Якщо я там з'явлюся і мене одразу підстрілять, буде якось не те. Так, а ну. Потяг. Сюди. Так. Він? Форт Монтгомері, стривай. А, ось, та, ось оце. Гидотник цей. Капець, там такі підрозділи катають. Так. А ну. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Так. Знищити те поселення. Так. Треба якось туди пробратися тільки. Мені треба якесь укриття. Я думаю, зараз ніч. Блін, ну там вон стоять патрулі. Причому по два штуки одразу. І фіг ти туди проскочиш. Так. Ага, поїхали. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Злізай. Так. А ну, дай мені мисливський, звичайний, взяти. І давай десь стріл 50. Так. Хана ти палиш. Так-так-так-так-так-так-так. О, катає, гля. Капець їх тут. Слухай. I saw the enemy. Тихо. Ух! Кінь, сука! Це не мій! Та, блядь, вибачте! От що я казав? Быстро, скинути! Відійти! Від коника подалі, щоб не перестрелили! Просто під'їхали одразу! О, ще їде! Ех, не... Жесть їх тут! Куди ти мене ще ногою, гля? Так. Козли. Ну так нечесно. Ви бачили, як вони під'їхали? Жістяк, ляє, скільки їх там. Просто. І там їх по 10 в кожному. І ще несеться, гля. Угу.
Ну це жесть. Може реально взяти хлопаків? Так. Тривай, а ну, давай сюди. Так, а якщо створити загін? Блін. Треба самому тобі перенестись. Ну давай. Ей. Що таке? Не пускає. Так, сюди. А ну давай. Так, перенісся. Чуваки. Мене там вбили. Треба помститися. Збирайтесь. Так. Зі мною отряд. Брати коней, не брати? Блін, там така толпа, мабуть, не треба коней брати. Ні, давай, без коней. Чотири, кажу. Так, у вас 38-й. Блін, у вас гарні тут ці? Давайте. 4. Так. 40. Треба дати 40 кожному. Ну, може, хоча б по 30. Давай по 30-ки. Бо вони можуть стільки не прожити. Так. І підкріпитися їм чимось, так? М'ясо. Дати воїнам. А патрони я... Ладно. Давай. Дати воїнам. Так. Скільки там? Два, три, чотири. Важиш четверо? Четверо, все нормально. Патрики, чотири, ага, на... Ну да, десь по 30. Треба було... Ну ладно. Хоча ні. Ці, вилучи. Дати воїнам 120. Так, створити. Це я собі випадково взяв. Дурненький. Поверни назад. Так, хай буде. Угу. Так, тепер ми... Так, цих я забрав. Давай в цей. Так. Так, перемістилися. Чудово. Чого він ще тримається? Там ж нормально все. Так, пацани тут, тоді велика спрага у мене. Я великий воїн, великий вождь, у мене велика спрага. Де у вас? А, під ногами. Не побачив. Трішки пробігся, попити захотілося. Так, чудово. Тепер з вас беремо собі... Так, ще 4, коней не беремо. Так, що у нас є? 2 гвинтівочки, так? Дати воїнам. Так, 16, 20, блін, починається це от. Того нема, цього нема. Так. Давайте, давай, тоді... Патрики, 38 калібри, вам теж по 30 кожному, так? Тобто 60 патронів. 60. Надовше вас не вистачить, вас це повбивають. Когда пістоль ігноруємо. 20 патрончиків. Тривай. Давай. Вам треба 20 калібр. 20 шел, 20 шел. Тут навіть по 40. Та вони стільки не проживуть. У них зарядка по 8. Давай по 20, тобто сороковник. Так, створити. Є загін. Давай ще один загін. Оп. Так. Ти чим стріляєш, ковбой? 6 патриків, 20 калібр. Що не віддавали. Скільки залишилося? 40. Так, стривай. Це в нас...
Блін, ну там за брізом бігати. Хоча урон хороший. Теж двадцятка, теж двадцятка. А давайте я вам... Стривай, цей 16-й, цей 54-й. Тобто... раз, два, це двадцятки. Угу. Я вам віддам патрики двадцятки усі. Якраз на двоїх по 40 патриків, 40 патриків нормально. Так. Угу. Треба ще двох врядити. Гвинтівки. 16-й. Блін, тут одна зарядні. Дати воїну. 16-й, так? 16-й. По два заряди. Тут їх 35. Давай тобі дам. Ну, 20 максимум. Ой. Так. Звукові приманки. Таке собі діло. Угу. Раз, два, три, чотири, три. Тебе. Пістоля може чуваку дати. 87, 84, 104. Ага. Капець тут. Один постріл. Давай оцей 41-й калібр. Дати? 41-й. Оце воно. 41-й. По 7 патронів. Давай тобі дамо. На... Скільки? Патронів 20. Достатньо. Так. Хавку. Хавка у нас десь тут. Сире м'ясо бачу. Так. Де нормальна їжа? Блін, де вона? Грибочки, сосісончики бачу. Бакалія по десятці, блін. Важко. Хліб бачу. А де м'ясо? А, о. У вас четверо. А хліб скільки дає? Так. Ні. Раз, два, три, чотири. Створити. Так, що в мене залишилося по зброї? 41-й, 38-й. Угу, 78. 59. Давай ще отряд. Так, 4. Кони не беремо, беремо пістолі. Так, 59 урон, 84 урон, 87 урон. Так, ні, давай, патрон 38-й. 59, 38, 54. Раз, два, три, чотири. 38 калібр по 6 патриків на пістоль. Тобто 24 на один заряд на всіх. 60 може десь, так? Давайте. По 15 патронів на кожного. Вони більше не проживуть. Там їх попристрілять. Так. Раз, два, три, чотири. А ну, може їм бакалію дати. Будуть хавати. Якщо вороги скуштують, то поліпшують свої навички, а мої? Їстимуть тоді, коли гравець далеко від табору, здоров'я 30 на... Чи будуть вони хавати її? Та фіг з ним, хай буде. Створити. Я думаю... Ага, 4 загони у мене... Достатньо. Так. Всі тут? Всі тут. Чудово. Ех, отряд камікадзе. Ну, погнали.
Так, де мене пристрелили? Так, цабір тут. Тоді ми сюди. Так, ага, підтягуються. І то шобло підтягується, і ми підтягуємось. Чудово. Так, чуваки. Я в вас вірю. Ви в мене ні. Тому пішли за мною. Я покажу, куди атакувати. А далі ви самі. Так. Йоханий бувай. Я туди хоч пішу. Туди. Так. Ага. А що ви там стоїте? Йдіть сюди. Такі стали стоять. Так. Тривай. Стати на коня. Ну, за мною. Так, стріляти. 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 Вам теж. Всі за мною. Угу. Так. Давай. Мисливський. І стріли. Так, куди ти? Блін, стільки стріл. Давай сотку назад. Має вистачити. Так, он їхній табір. Пішли. Пішли, дещо покажу, пацани. Так. Йдуть? Чого я один? А де вони? Алло? Що? О, біжить один. Другий. Так. Капець ви. А швидше можна? Я вже думав, ви зне этот. Баганулися і зникли. Так. Давайте за мною, алло. Хана якась. Ля, вони не хочуть. Кажуть, ми з тобою туди не підемо, там вбивають. Так. Окей. І де ви? Ага. Перший біжить. З горки бачу, там спустився чувак один. Так. Ага, біжуть, вон. Он біжить, он біжить. Угу. Ось ще біжить. Так. Нас доганяють. Переганяють навіть. Такс. Третій отряд. Та, давайте всі отак. Всі присіли. Ці сидять, ці сидять. Так, давай за мною. Так, повозка їде. Опа. Я теж. Так, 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 так. Ви де там? Та твою наліво. Поскакав далі. Тихо. Блін. Стій. Оцього. Давайте всі разом. Оп, скинулись. Чуваку. Во-во-во-во. Жесть яка. Вони його вбити не можуть. Капець. Оп. Хана. Жестяк.
Та впади вже. Готов. А, о, ще стоять, йо! Ана, ти що їх тут? Так. Я ховаюсь, пацани, давайте, ваша справа. Я зараз відкисну. Жесть. Чого мене почали шмаляти? Мої стоять просто от в наглу лупашать. По ним не стріляють, а по мені лупашать. Це хто? Це наш. Це дурдом якийсь. Так. Мій кінь, де ти? Ха-ха-ха. Ти що? Так, вождь тікає. Точніше, тактичне відступлення. Давай сюди. Кінь задалеко. Блін, 146 метрів, алло. Давай. Хана там пальба. Жесть, там ще підтягується. Угу. Де ти? 20 метрів. Ага, бачу. Давай, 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 давай. Поки там... Та яка гава, йоханий бабай. Ран нема. Хавка. Так. Давай. Ху-ху. Що там? Перестрілка йде повним ходом. Так. Вони там що, там всіх перебили чи що? Ні, там ніфіга собі толпа. Так. Спрага тепер. Та ви серйозно? Давайте вашу спрагу. Так. Так, ті там махаються. Я думаю, може проскочити, а? Блін, ну там капець народу. Так. Не те. В табір. Давайте, ви теж в табір. Я вас відпускаю. Так, все. Вони розбіглись мали. Так. Капець, там просто банди гуляють. Жесть. Так, о, мої побігли. Все нормально. Чук-чук-ля, як ніндзя. По кущерях. Прийшли і пішли. Прикольно. Так. Ну, загиблих там не було, наче. Моїх. Гляш, парять. Чу-чу-чу-чу-чу-чу, побігли. Фіга. Так. Ну ладно. Блін, що ж робити? Ну вони там деяких постріляли, ну блін. Вони так стріляли більше у повітря. Тепер там кіпішняк. Так. А я спробую... Та, блін, коняка, налякав мене, дурак. Блін, там ще їдуть. Там ще мій спис валяється, я так і не забрав з трупака. Так. Що в мене по... Порожній... Ага, ну ладно. То таке. Опа, тихо, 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 тихо. Вон, поїхав один. Угу. Так, давай. Тихо, не на той бік. Їх там багато ходить.
то. Ага. І там ще. Прямо біля мене ходить. Так. Давай. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Капець, їх там скупчення ціле. Так, мені дорогу проїхати. Так. Тут ще хтось там? Ага. Так, треба десь заховатися. Каменючки є якісь? Біля табору я вже. Тут же можна трошки і пошорудити. Загін, що прямо до Тек-Тігу, руйнує патрол. Убить член загіну. Що? А, мої отут з кимось зустрілися з патрульними. Ви серйозно? Вони зараз там підуть. Там жестяк буде. Тихо, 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 тихо. Хто? Ах ти ж падла. Почали стріляти. Хана там стрільба розпочалась. Так. Та злізь. Воїни вбили якогось чувака. Десерт камп. Мої зачистили там когось? Ага. О, сюди поперли. Капець стрьомно. Троє поїхало. І туди під'їхав ще отряд. Да хто там такий глазастий? Та йди в дупу, нема нікого, все. Так. Вон там на стрьомі сидить. Отут. Ех, моїх там пристрілюють. Хто там мене бачив постійно? Так, ми їх перебили. Блін. Краще б вони тут махались. Серйозно. Ну вони там теж когось роздамажили. Зараз мене роздамажать. Та йди в дупу. Не бачиш ти нікого. Так. А, вони між фортом і цим. Хана вони там агресивні. Так, один біля стіни. Один на стіні, навіть двоє на стіні. Ай, дурак! Влучу, ти що, дурний? Ай! Тікай, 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 тікай! Де ти там кричиш? Ага, побіг назад. Та блін, от не тупо бачать, я їхні. Так, кинь, іди сюди. Так. Ага, ага. Та, блін, ти знайшов, де стати. Жесть. От як тут воювати? Так. Я тупо навіть не можу висунутися, щоб мене той чувак там не палив. Не долітає. Так. Фіга він влучний чувак, він прямо над головою посвистіло. Так, а туди мені... Блін. Він не дасть пройти. Одразу палить. Та ти диви, що роблять. Глазасті капець.
Такс. А якщо покурити трави? Давай. Почекаємо. Так. Може заспокоїться. Ну. Ну що там? Та капець. Вони мене через камні бачать. Як це працює? Бігають, бігають, суетяться. На паніці всі. Та ти мене звідки бачиш? Ну серйозно. Он ходить, он там, от за тим будинком. О, на коні поїхав. Через камінь мене бачить. Ні, ну це крінжовіна якийсь. І стріляти почав. Їдь далі. Не можу. Ну ти не гівно, а. Ну. І став. Та йди звідси, задовбав, алло! Дупою ще стріляє в мене. Капець. Я в шоці. Снайпери грьобані. Їде спиною, стріляє на ходу і влучає. Це жестяк якийсь. Що там таке? Так, легка кровотеча, стривай. Кінь. Треба допомога. Цей козел мене підранив. Так. Давай, мотайся. Так. Чекаємо. Ого, їх там назбирхалися, гля. Вон, назад, вон, там ходять, де палатки. Я не знаю, як це все вичищати, серйозно. Скільки років має піти на те, щоб це тут зачистити все від них? Це ж жесть якась. Сюди біжить. Ти охерел? Прийшов? Якого дідька ти сюди прийшов? Коня ще, блін. Та умри. Жесть. Парирує ще. Та ти мреш чи ні? Мене завалили. О, господи. І де я з'явився? Капець. Так, мої воїни не добігли, та? Трішки до табору. Угу. От тут полягли. О! Оточують, ля. А до коника свого, як я мені добратися тепер? Хоча є спосіб. Де? Дивіться, ось. Отак. Так. Ти звідки тут взявся? Та ти що? А що у вас тут так багато, чуваки? А ну йдіть сюди. Ось за мої зараз. Ха-ха, зараз запинають. Капець. Хана їх тут. Ви серйозно? Тут стільки робітників у них. Вони завал прибрали там, де потяг був. Готов? Поїхали. Ви мені воїнів перепиздили, тепер я вас перепиздую. Багануті. Так, давай. Є що сказати? Ну. Йому нічого сказати. Ну, ББ. Гляски, які їх тут.
Ага. Зараз забуцають. Вас двоє, я один, алло. А ти думав. Так, давайте по одному. Хана вас тут, ну серйозно. Так, помстився. Я комусь помстився. Так, тепер де я? Кінь, 650 метрів. Та чого я тут? Я туди хочу. Так, знову? Ага. Кінь, вставай. Так. Що там в тебе є? Блін. Ти не навоюєш. Так. Так, і що у вас? Нічого нема, та? Чого ти на мене напав? А? Чого ти на мене напав? А-а. А-а. Ти готов? Ти що, дратися будеш? Та ти охерел! Но! Так. А можна я перший буду бити? Отак от. Нема чого сказати, нічого було рипатись на мене. Так, що у вас? Де ти там? Куди ти забіг і мене там бачиш? Серйозно. Так. Енемі каже. Хвилинку. Покликати. Ну. Вороги поблизу. Він не приїде, тому що вороги поблизу. А де ти, падлюка, втекла? Так, ладно, я сам добіжу. Хана ви мене кумарите, чуваки, серйозно. Так. Блін, крі. Жесть яка. Так. Зарізав бідолашного. Усі постраждали. Так. Дерев'яний лук. 20 стріл. Не те. Мисливський. Опа. Узяти. Так. Стріли. Дай мені 20, мабуть, вистачить. Так, сідай. Де ви там? Ага, вон вони. Куди ти ломанувся? Готов. Так, стріли мені віддай. Ану. Ні, не підбираються. Перший є. Ще хто хоче. Так. Тут везунчик, а? Тик. Та блін. Цей готов. Так. Так. Та диви який. Живучий. О. О, стріли підняв свої. Нормально.
Хто там ще? Совами що, бігати оце? Я не знаю. Ось. Ще кінь не хоче підходити. Так. Це є. Це є. Все? Так. Каже, Гайс, він тут. Так, я тут. Готов свій скальп. Так. Ну, за кожного досвід дають, який в мене відібрали, коли мене повбивали. Так, коник, іди сюди. Так. Ще парочка бігає, та? А чого ти сюди біжиш? Чи дурний якийсь? Так. Ось все, він їде, давай. Сідай. Там ще хтось. Ну-ка. Опа, добрий вечір. Так. Туди побіг один. Оп. Ти що, впав? Опа, спину. Полювання на блідолицих. Тік. Готов. Там ще залишилися. Капець. Понабігло сюди. Тік. Готов. Ти куди? Так, все? Нема більш нікого. Помстився за своїх. Так. Тепер тут саме цікаве. Велинк. Де я там? Угу. Так. Стривай. По-перше, стріли. Давай ще 20. Що там, пити хотів? Чи їсти? Велика спрага, невеликий голод, ясно. Велика спрага. Вон там ще ходять. Ще тих треба повибивати. Мабуть, я не знаю. Так, ну у них там, в принципі, нічого цікавого не було. Можна повернутися на той табір, на пагорб, або пошукати вихід на гору. Так. Сюди я зможу вийти? Ану. Треба дізнатися, як туди можна пройти, з цього боку. Не залізу. Ну-ка. Бо прямо, ну, в лоб там нереально. Ви самі бачили, там така толпа їх катає. Опа. Так. Ну-ка. Блін. А сюди? Проходить? Так. Табір туди. Так, патрульні. Об'їхати отак. Угу. Треба обережненько.
І помчав. Так. Обережненько помчав. Ой-ой-ой. Ага. Ну це цей. Форт. Капець, там ще біля фото така ж кагала касає. Я в шоці. Ай, блін, коняку вдарив. Ну, наче ж не висока, чого от урон пройшов. Дуже дивно. Так. Форт Монгомері. Та ще раз. Опа, гля, хто там скаче. Молодий казаче, ти диви, хто скаче. Хана! Він відстрілюється, застрягши в текстури. Воу-воу-воу-воу, тихо-тихо-тихо. Спокійно. Просто на ходу. Хто є? Ай, я є. А, я коня вбив, а його ні. Ясно. Мінус 1900 хп досвіду. Так, одна стріла в колчані залишилась. Інвентарь. Тапчик, мапа, хоч щось, ага. Так, кінь там. Так, а тут я ніде не залізу. Так. Треба пошукати ще один прохід, тому що через форт їхати це таке собі. Тут можна було прямо так поїхати. Конекс 160, 150. Оп. Їдь сюди. Так. Поїхав мене шукати. В обхідну. Добре, що хоч його не вбиваю, це капець. Он помчав об'їжджати. Тут же сюди патрулюють. Ага. Ну, хезе, коротше. Я не знаю, скільки тут треба воювати. Тут, ну тут реально, якщо так от соло проходити, це от по одному, по два вичіпляти, вирізати, коротше, і знову бігти, коли тебе вбивають. Угу, він тут зміг пройти. Окей. Так. Патрулі гасають. Так. Десь має тут приїхати зараз. Ось він. Швидкі ноги приїхали до м'яких рог. Опа! Молодець. Чудово. Так, я думаю, на цьому моменті можна закінчити. Я зараз поїду ще раз подивлюся, що там... Ні, давайте дорогу поглянемо. Можна звідси взагалі туди дістатися чи ні? Якщо можна, буде добре. Якщо ні, то буде погано. Так, а ну, мапа. Тут прохід є. Так, і вони сюди не катають. Угу. Територія Old Heaven. Так, а ось і воно. Так. Кінь. Тобі тримай. Потім віддаш. Угу, помчали. Поки темно. Так. Тихо. Так, мені треба виявити. Угу. Почекаємо. Блін, ніфіга не видно через ці кущі. Ну ладно. Вони бачать, я й не. Ні. Такі от. Хвиля. Ага. Так, тут нікого. Він зверху палить, коротше.
Так. Тут ще ходять вдовж цього. Тихо. Ти мене не бачиш. Я за стіною, іди в дупу. Так. Оп, давай. Перевіримо. Скільки у вас там сидить? Так, ага, і капітан тут. Ага. Ясно. Ой-ой-ой! Шикардос вас тут. Так. Копати ми тут не будемо. Так, хоча можна. Так. А ну. Пошук. Зараз хтось вийде і пристреле. Щоб не лазив. Шариться тут один. Зі сканером своїм. Так, цей на горі. Фіга їх там. Так, все. Все. Так. І повозка є там. І там ще в таборі багато кого. А що у вас тут? Так. Опа. Взяти. Що пишуть? Ага. Про цих. Звільнити в'язнів з потяга. Угу. Ти який калібр? 44-й. Не бачу. Ріг буйвола є. Матузки. Нема патронів. Зброя є, патронів нема. Так, коники стоять. Опа. Тік. Ага, он на коні катає. Ще один шериф. Так. Їхай. О! Алло! А... Читер! По повітрю пішов! Що за нафіг? Капець, там ще патрульник приїхав, але жесть. Ви бачили? Що за херня? Ну як от воювати, коли по повітрю ходять? Так. Хто там мене знову? Що я пройти тут не можу тепер? Так. І де ти там мене? Ага, вон ти. Поїхав. Такс. Просто пішов по повітрю. Офігеть. Магія білих. Так, той застряг там. Чудово. Так. Ну це можна підірвати. Іди нафіг там палити мене. Everyone get ready. Here they are. Та блін. Та як ти туди заліз? Опа, на. Вони ж крізь текстури провалюються, по повітрю ходять. Жесть. А ти намагайся щось зробити по-чесному. Готов. Опа. Так. Взяти. Патрик. Ах ти!
Воу-воу-воу-воу, тих. Дурак, в коня стріляєш. Оп. Отпадла з криши. Ай, ясно. Тут буде весело. Звільнити в'язню з потяга – невдача. Та ще яка. Ви бачили, що там? По повітрю ходять, крізь стіни ходять, бляха-муха. Ну, я не знаю, як це здолати, серйозно. Так, де вони? Туди? Куди її взагалі бігти? Туди. Так, ну кінь хай там стоїть. В принципі. Так. А ну, промалюйся хоча б, табір, алло, що за магія? Магія білих, припиніть! Так. Там катаються. Угу. А в мене пістолі є один патрик. Застрелитись. Ай, жесть. Так, мене там вже бачать, ага. Так. А, вон заспавнилися зверху на конях. Там, блін, 30 людей, гляньте, о. Ну там. О, по прямій. Ще заспавнили. А вони просто спавняться тут. Тут безкінечно. А де він дівся? Опа, поїхали звідси. Поїхали, не поїхали. Злізкання, давай, на іншого, давай. Оп, поїхали на іншого. І на цьому гля повилазило. Капець їх там. Такс. Ну це звездець. Просто, ну серйозно, вони спавняться прямо перед тобою по 5, по 6 штук. Ну от як з ними воювати? Ой, блін. Це жестяк. Коротше, я спробую викасати скільки зможу. Де я взагалі? Розпали. Та розпали, кажу. О, а він мені зберігає. Де я? Ох, ніфіга! У своєму таборі аж. Оце мене відкинуло. Коротше, я там ще піду їх трошки покошмарю вночі, там в день буду намагатися там покласти дорожечку, щоб зайти всередину і там то його наробити діло. Ну а там подивимося, що з цього вийде. А на цьому все. Бувайте, забігайте.